допомагати у різних життєвих обставинах – мета цього фонду. І сьогодні до нашої студії ми запросили двох чарівних дівчат, які все, що в них є, віддають для того, аби люди були трошки щасливішими, аби вони мали усе необхідне. Отож, Марина Передерій, програмна директорка фонду «Помагаєм», і Галина Ляшко, керівниця програми «Розвиток». Дівчата, раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Знаємо про ваш фонд вже давно, відомий він в Україні і не лише в Україні. І знаємо, скільки роботи ви на себе берете. Ну, я маю на увазі взагалі усіх ваших працівників, адже насправді знаємо, що започатковано було давно вже так його. І зараз саме той час, коли без цього фонду було би дуже складно. Отож, Марино, я до вас, мабуть, звернусь з приводу основної діяльності, яка зараз є. Чи щось змінилося? Адже вже дуже багато всього було зроблено. І зараз, які зараз потреби? Вітаю, дякую, що запросили нас. Так, можна сказати, що за останній рік наша діяльність змінилася. Ті програми, які в нас були, це допомога лікарням, адресна допомога дітям важкохворим, це допомога родинам, зокрема прийомним, родинам, які взяли під опіку дітей з інтернатних закладів. Це програма, наш є проєкт, такий реабілітаційний центр у передмісті Дніпра. Тобто ми їх залишили, але ми і поширили нашу діяльність. Ми відкрили програму «Ми поруч». Це гуманітарна допомога у місті Дніпро на нашому складі внутрішньопереміщеним особам. Та це допомога громадам Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Херсонської областей, Донецької областей. Ми займалися активною евакуацією на початку так повномасштабного вторгнення. Також ми відкрили знову шелтер у Волоському. Ми почали надавати гуманітарну допомогу у таких великому обсязі різноманітно, тобто ми підтримуємо родини і послуги надаємо там стоматологічні, офтальмологічні, тобто такий дуже великий спектр взагалі у нас допомоги і дуже багато нових викликів зараз є. Може, от Галина? Так, а Галина, будь ласка, нові виклики, з чим вони пов'язані? То ви опікуєтесь програмою «Розвиток», так? В чому її сенс? Чому саме таку програму ви започаткували? Ну, це комунікація з іноземними партнерами та донорами, які постійно запитують про потреби внутрішньопереміщених осіб, які хочуть надавати допомогу таку більш адресну, яка спілкується з кожною сім'єю окремо, де є діти, де є вразливі категорії населення, де є люди похилого віку. Тобто і вони намагаються так більш точечно дізнатися детально, у кого яка потреба. Тобто загальна потреба – це там їжа, гігієна, це буде завжди, так, то люди постійно в цьому потребують допомоги. Але є такі більш детальні адресні. Тобто і ми, наш відділ розвитку, він знаходить, да, такі потреби, він ведеться моніторинг, з допомогою якого ми і опитуємо, це і дзвінки, це виїзди до громад, це спілкування через інтерв'ю з мешканцями, які живуть у місті Дніпро. А це також, і потім ми акумулюємо цю інформацію і вже більш так детально розбиваємо на сегменти допомоги, кому що потрібно. Отож, більше, мабуть, іноземні донори можуть допомагати, так? Тому що у нас зараз і так проблема велика. Хто в кого є, родичі, які воюють, то все віддають. І родичі, і сусіди, і усі, так? Тобто збираються і щось, так, без волонтерів взагалі було би складно, так? А ось що стосується ось таких верств, які страждають, яким справді кожного дня потрібна була допомога і до війни навіть, то це тут зараз ще більше проблем стало. Так, і ось останні дослідження показують, що взагалі
дотичними до благодійності, в нас більше 80% українців стало. На 20% збільшилася взагалі така потреба у допомозі. Це і через там багато мотивація бути дотичними взагалі до допомоги, через співчуття, через патріотизм, через взагалі допомогу до тих, хто поряд, як ви кажете. Тобто так, збільшилось дуже. І наші українці так дуже сплотилися, можна сказати. І дуже велика допомога зараз є від наших міжнародних партнерів. Але теж вона змінилася. Вони ось більш цікаво так. Просто дізнатися. Дівчаточка, ви пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. І ми все ж будемо і спілкуватися, так, і можна пити. Так. І я з приводу того, наскільки люди зараз довіряють. Тому що іноземці, вони звикли перевіряти кожну цифру. І там, не знаю, скільки там вони вкладали би, але їм треба точно знати. От ви якраз сказали, Галю, що їм треба точно знати. От, адресна допомога важливо, так. Знати, кому вони що дають, які потреби, що саме, аби ось такий був вже відгук, так, від тих людей, які щось отримують. Так, ви праві, така надання гуманітарної допомоги, як люди її зовні спостерігають. Це є гуманітарна допомога від донора, так, яку ми передаємо бенефіціарам. І, тобто, це такий великий обширне коло, так, яке спостерігають зовні. Але внутрі, всередині цієї роботи, так, це дуже великий. Дуже великий обсяг роботи. Це звітність, і вона дуже така прискіплива, так, вона дуже точна, вона дуже, тобто донор хоче про людину не тільки дізнатися, що вона отримала, і тут не те, що він хоче прослідкувати, чи вона це отримала, а чи це й корисно на, так, чи це потрібно, так, чи це актуально, чи ви будете цим користуватися, так, чи воно допомогло вам, чи воно, наскільки воно, на який період допомогло вам, чи вам це допомогло готувати їжу на протязі 2 неділь, протягом 2 неділь, що це допомогло вам там нагодувати свою сім'ю там місяць, да? З якого міста ви приїхали, чи ви там маєте думки повертатися, чи є вам куди повертатися, в якому стані ваша оселя? І що дуже так цікаво діє нам, що вони спілкуються то не тільки з родиною, а й з їхніми родичами. Тобто, чи є до кого там повертатися, чи є там чи бабусі, дідусі, в якому вони стані, в якому ми це стані. Це дуже чудово, це така допомога люди велика. Люди не просто віддали і забули, так. А віддають, перепитують, дізнаються, цікавляться. Так. Тобто, це таке, знаєте, якесь вже споріднене таке, споріднена участь. Так, що ми не просто вам віддали, а ми вже маємо стосунки з вами вже якісь, так? Але подеколи є ж люди різні. Є люди, які не хочуть це все розповідати, їм і так болить, їм і так погано, і їм зайвий раз ще сфотографувати, або розказати, згадати. Їм це не дуже приємно. І ми це теж розуміємо, що ось вже, як військові кажуть, фотографуються, вже закривають вже обличчя, вже кажуть, наскільки ми вже постійно там, щоб не дали, скрізь фото, звідти. І вже з одного боку це справді треба робити, а з іншого боку, ти розумієш, воно може і не треба нікому. Але треба, щоб показати, дійшло. Так, ми тут, знаєте, з вами говоримо про прозорість, про відкритість, про те, що ми, правда, стикаємося з таким, що є певні критерії, і можна сказати, з таких переваг взагалі міжнародних донорів, що вони нас підіймають на вищий щабель, і ми взагалі маємо змогу розвиватися, і наша спроможність теж зростає завдяки їхній підтримці. Це так, звичайно. Ви маєте на увазі взагалі? Взагалі, так. А щодо звітності, так, ми і до війни таким теж були фондом дуже прискіпливо. Ми, правда, перевіряємо там документи, довідки, стан родини. Правда, нам потрібно, щоб ми допомагали саме тим вразливим категоріям, кому ця допомога потрібна, щоб не було зловживань, а і ми могли бути, як ми кажемо, бути поруч з тими, кому потрібна допомога. А люди як ставляться до того, що їх так прискіпливо перевіряють? Здебільшого люди до цього ставляться, вони з розумінням, тобто вони не мають якоїсь такої
що вони там... Ну, що все не треба, отак ви перевіряєте все. Так, ну, вони розуміють, що ми цю допомогу також, щоб її дістати, так, і їм надати, це також велика так, робота. І, тобто, вони здебільшого, люди реагують спокійно, але ми теж не, тобто, на них не тиснемо. Так, ми, коли в нас на гуманітарному складі в місті Дніпро надається гуманітарна допомога, ми часто залучаємо такий, як у нас проєкт «Доктор Клоун», коли з людьми працюють такий більш таку як неформальну обстановку, да, намагаємось зробити. Коли на виїздах команда наша видає гуманітарну допомогу, теж є людина, яка спілкується з людьми, тобто яка розважає та яка додає якогось такого гумору, дати цієї нотки. І люди, тобто, не тільки отримують щось, так, фактично якийсь пакунок з гуманітарною допомогою, а вони отримують емоції, вони спілкуються. Я тільки добре це придумали. Знаєте, коли просто щось отримаєш, це одна справа. І треба розписатися, розказати, ну, так, це і так сухо, далі. Так? Да, тобто це вже так. А коли людина розуміє, що іще хтось подарував емоцію, так, подарував посмішку, щастя, так, посмішку, діти розважилися, то це вже зовсім інша справа. І тоді приємніше отримувати будь-що, і навіть приємніше відповідати на ті незручні питання, які ставляться. Виникає, а вони ж все одно будуть, все одно ж так. Треба до цього теж з розумінням підходити. Взагалі, з приводу ось організації донорів, хотіла вас запитати, Галю, чи вони зараз не спустошуються? Чи вони розуміють, що це може бути й довго? Не спустошуються, але вони перекваліфіковуються в допомозі. Якщо там в перші півроку це була така, вона так і називається, програма екстреної допомоги, екстреного реагування. Це коли нам давалася гуманітарна допомога, як я казала, це їжа, гігієна, такі перші необхідні речі. То зараз іноземні донори вже розуміють, що такого екстреного вже не потрібно. Люди, які внутрі переміщені особи, вони десь хтось працює, десь хтось визначиться житлом. Тобто так вони більш-менш так у якусь опору знайшли в тому місті, де вони приїхали. І зараз допомагають людям розвиватися в роботі. Тобто намагаються надавати робочі місця, це як міні-гранти, які за допомогою яких люди, яких вже був такий бізнес, так, чи якась справа, вони її реалізовують в місті, де проживають зараз, або хотіли щось реалізувати, а не було фінансової спроможності, вони намагаються також започаткувати свою якусь справу. Це такі більше психологічна допомога. Да, це дуже зараз актуально, коли розуміємо, що це не одна консультація чи не одна зустріч з фахівцем, а це такий довготривалий термін зустрічі. І це не тільки одна людина, це родина. Це праця з родиною, з дітьми, з тими, хто мешкає, з людьми, які проживають у одному теж приміщенні. Тобто більш такий стала допомога, як зараз вони знають, більш глибока, так, і направлена не на зараз і сьогодні, а на більш довготривалий термін. Тобто, ну, так, тому що справді вже весь світ розуміє, що може бути затяжною ситуація в Україні, і це теж, і ми розуміємо, і насправді добре, якщо це станеться раніше, так, але все одно треба розуміти, що наша підготовка і наша така стійкість, вона також повинна формуватися. І це не просто зробити, до цього треба готуватися і кожного дня покращувати свою міцність, свою силу і своє розуміння тієї ситуації, яка відбувається. Марино, я з приводу евакуації хотіла ще запитати. Багато людей ви евакуювали. Зараз чи є ось такі родини, які ще залишилися за будь-яких причин? Ми розуміємо, що от хлопці, які знаходяться, ну, наприклад, там Бахмутський напрямок візьмемо, так, вони говорять про те, що от є страшні бої і все інше, але люди живуть. Але люди ще залишилися, і дуже часто так буває, що вони звертаються до військових, а військові можуть отримати завдання і, ну, не можуть перевезти. І в такі от складні місця. Чи вдається вам їздити? Так, вдається. Один з наших, от Галя казала про нашого лікарняного клоуна, він поляк, з нами у фонді вже більше 10 років. Він такий відчайдушна людина, яка разом з нашим директором фонду евакуювали на початку повномасштабного вторгнення, і він продовжує зараз точково, адресно так вивозити людей звідти.
Прихисток наш також працює, зараз там проживає більше 60 людей, і саме до нього він привозить такі сім'ї. Останній раз це були саме дві родини з дітьми з Бахмутського напрямку, біля Бахмуту там є декілька селищ, і саме звідти він зміг їх доставити. Да? Правда, люди живуть там без світла, води, газу, без якихось взагалі таких нормальних умов проживання. І правда, він правда каже, я коли питаю, чого зараз вирішили, заради дітей. Ну, тобто є така мотивація у тих, хто виїжджає, так, і ми допомагаємо таким. Тобто в нас точково, ми продовжуємо, звісно, зменшився обсяг, так. Ми вивезли більше 8 тисяч людей загалом за минулий рік, але зараз, якщо є запити, ми готові. Звертаються якось до вас, так, знаходять вас. Ось так. Я хотіла ще попросити вас звернутися до людей. І може в когось і справді є потреба, може хтось ще не знайшов тих, до кого можна звернутися? Може, комусь болісно, може, хтось боїться. Ну, тобто, все може бути, так? Зараз такий час, ми знаємо, що будь-яка ситуація повинна бути розглянутою. Будь ласка, дівчатка, зверніться і скажіть, як знаходити вас, що саме потрібно, чи треба якісь документи, що саме для того, щоб вони отримали те, в чому є зараз потреба. Будь ласка. Так, ми закликаємо людей, родини, які знаходяться у таких небезпечних місцях, звертатися до нас на гарячу лінію нашого фонду. Ми готові приїхати, евакуювати. У нас є транспорт, у нас є водії вже з досвідом. У нас є куди вас розмістити, у нас є шелтер, де трьохразове харчування, де надається допомога, психологічна підтримка, де ви будете забезпечені на перші місяці точно найнеобхіднішим, і з документами вам допоможуть. Є медичний працівник, який надасть медичну допомогу, ліки, засоби гігієни, так. Тобто тільки зверніться, так. У нас багатий досвід з евакуації, тому ми дуже просимо, якщо є така потреба, обов'язково звертайтеся, ми обов'язково допоможемо. Дякую. Щодо документів, так, в нас є досвід, і були випадки, коли не було документів, да, за різні обставини. Тобто ми з допомогою юридичного супроводу ми також встановлюємо документи. Відновлюємо. Так, відновлюємо. Якщо там людина бажає їхати далі, так, за кордон або по Україні, в нас теж є дуже великий досвід розселення людей у Європі. Так. І ще хочу заакцентувати, що багато родин врятувало, це те, що ми евакуюємо разом з тваринами. Для деякого це перепона. З середніми, з великими, маленькими. У нас є в нашому прихистку, де їх розмістити, де їх нагодувати. Тобто, щоб не було такого, що я не можу виїхати, тому що в мене є там собака. Було таке, і насправді... Навіть та, яка навіть в дворі живе. Так, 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 так. Ми готові разом з тваринами евакуювати. Дівчатка, я просто вам, не знаю, як безмежно вдячна за те, що ви робите, тому що справді стільки людей врятовано от вашим фондом, і він відомий. Справді, дуже відомий, багато чого вже є, таких справ, без яких взагалі України би не було. Ну, тобто, насправді, кожен фонд, він вносить своє щось. І от зараз, якраз завдяки тому, що є такі люди, які просто відчайдушно все роблять, які знають, що потрібно, і навіть коли не знають, то вони хочуть зробити усе, аби люди були врятовані, щоб живі були і здорові. Це найголовніше. Ось зараз саме цей критерій зараз важливий, а всі інші то додадуться вже потім, коли буде нормальне мирне життя. Але хоча б врятуватися. Оце перше, на що потрібно звернути увагу. Я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо раді бачити вас ще, а ми зустрінемося за декілька хвилин.